На Монастирському острові завершують будівництво сцени для музичного фестивалю «Джаз на Дніпрі». Він пройде вже цими вихідними, а зводити фестивальне містечко закінчать ввечері п'ятниці. Наразі над ним працює близько півсотні людей. Стелять килими та чіпляють банери. Вже є каркаси головного входу, трибун і сцени. Розмір останньої – 10 на 12 метрів. Позаду і по обидва боки від неї будуть величезні екрани, що транслюватимуть виступ у режимі реального часу. Також на території містечка розмістять фудкорт і фотозону, де глядачі зможуть фотографуватися зі скульптурами музичних інструментів. Головний вхід розташується лівіше від минулорічного. До нього усіх бажаючих підвезе невеликий потяг. Він курсуватиме парком імені Шевченка. Буде і другий вхід на фестивальну територію із води. Пароплав збиратиме глядачів із квитками на фестивальному причалі і безкоштовно доставлятиме до острова. А шанувальників джазу цього року очікується чимало. Трибуна забита, ми екстрено, вчора було прийнято таке рішення, екстрено завезли ще одну трибуну на 360 посадочних міст і увеличуємо фан-зону. У нас чоловік до 500 буде знаходитися непосередньо перед трибуною любителів джазу. И порядка 1500 человек будут находиться вот на двух трибунах. Помимо таких масштабных джаз-коллективов, еще будет шоу двух роялей. На эту сцену будут выкатываться два полноразменных рояля, поэтому она и была подгадана с такой целью, чтобы угодить райдеру всех звезд, которые будут собраны.